Тероборона за потреби у гарячі точки на початку травня Верховна Рада України прийняла зміни до закону про основи національного спротиву, згідно з якими дозволяється застосування територіальної оборони Збройних сил України в районах ведення бойових дій. Навколо цього досі тривають дискусії. Для того, щоб розставити крапки над «і» у цих дискусіях, будемо говорити далі із нашим гостем, приємним гостем, бо наш колега, співведучий телеканалу «Перший Західний», ведучий проєктів юридичних і, крім того, юрист і адвокат Ярослав Жукровський. Ярослав, вітаємо тебе. Вітаю, доброго вечора, героям слава. Зранку тебе на вечір трохи вкрали для того, щоб зрозуміти, що в нас відбувається. Територіальна оборона в структурі Збройних сил України відповідно до цих оновлених правил закону. Що передбачає? Насамперед, це питання комплексне і дуже часто відбувається підміна понять. Тому що територіальна оборона, добровольче формування територіальної громади, мобілізація – це зовсім насправді різні речі, і вони не можуть жодним чином ототожнюватись. Коли мова йде про законопроект 6521, то він стосується не територіальної оборони в розумінні територіальної оборони, а добровольчих формувань територіальної громади. Тобто це зовсім інші утворення по своїй суті, вони відрізняються від сил територіальної оборони за своєю суттю, за порядком створення, за завданнями, які ставляться перед ними. Отже, справді, були внесені зміни до закону про основи національного спротиву, і вони стосується того, що добровольчі формування територіальних громад можуть у разі потреби залучатись в зони бойових дій. Чи правильно воно, чи неправильно, це вже інше питання, очевидно, з точки зору юридичної конструкції і сутності, і розуміння функціонування добровольчих формувань територіальних громад, мабуть, це не зовсім правильно. І широка така експертна громадськість, і юристи, вони трошки обурливо висловили свої думки стосовно відповідних змін. Ось, але жодним чином воно не стосується сил територіальної оборони, які відповідно до статті 20 закону про основи національного спротиву можуть за відповідним наказом, відповідним розпорядженням передислоковуватись в інші райони, в тому числі і в статті 20 йдеться, що це може бути не обов'язково район місця знаходження відповідних сил територіальної оборони. В інші області вони можуть передислоковуватись? Бачите, беремо буквально закон. За рішенням головнокомандувача можуть залишатись до виконання завдань територіальної оборони поза межами своєї зони територіальної оборони. Все, це відповідь на всі ці дискусії, на всі ці питання. Бо насправді проблематика функціонування Збройних сил України, мобілізації і так далі, вона не вписується лише в один законодавчий акт. Є більше 10 законодавчих актів, є більше 20 підзаконних нормативно-правових актів. І тут треба в комплексі, в системному розумінні з'ясовувати правову природу конкретної ситуації, обставини тої чи іншої ситуації, і тоді, відповідно, розуміти, наскільки це правильно чи неправильно. У нас є дві бригади територіальної оборони, 103 і 125. Вони можуть передислоковуватися із Львівщини в інші області для виконання завдань? Є закон про основи національного спротиву, і він дає відповідь на це питання, що за рішенням головнокомандувача вони можуть залучатись до виконання завдань поза межами своєї зони. Тобто відповідь, очевидно, враховуючи вимоги положення закону про основи національного спротиву, закону про Збройні сили України, тому що сили територіальної оборони є складовою частиною Збройних сил України, і в тому їхня сутність і відмінність від добровольчих формувань територіальної громади – це от статус, порядок створення, порядок формування. І в тій ситуації сили територіальної оборони, як складова частина Збройних сил України, повинні в тому числі керуватися статутом Збройних сил України і законодавством, яке стосується саме функціонування Збройних сил України, і накази військового командування не обговорюються, вони виконуються. Якщо комусь накази не подобаються, очевидно, таке може бути, то вони не обговорюються в соціальних мережах, а є певні процедури, які... Є якісь завдання, на які територіальну оборону не можуть залучати відповідно до закону? Закон чітко визначає завдання, які стосуються сил територіальної оборони. І вони є вичерпні, насправді, в первинному розумінні сил територіальної оборони. Вони були завдання, які були чітко визначені в законі, вони стосуються безпосередньої території відповідної територіальної громади. Охорони об'єктів стратегічних. Саме так. Тобто, і цих є завдань 12 чітких завдань, які стосуються територіальної оборони.
Але разом із цим закон про збройні сили, правовий статус сил територіальної оборони як складової частини Збройних сил України, очевидно, дає можливість головнокомандуючому. Ми віримо головнокомандуючому. Це має бути підсилено і всіляко підтримуватись всіма нашими громадянами авторитет Збройних сил України. Я розумію, діяльність територіальної оборони регламентується низкою законів, але є головнокомандуючий, оскільки сили територіальної оборони є складовою Збройних сил України, вони можуть також регламентуватися наказами головнокомандувача, який відповідає за всю операцію, що відбувається в Україні. Саме так, в умовах воєнного стану накази військового командування є обов'язковими. І якщо вони, може, помилкові, це вже інше питання, яка процедура перегляду цих наказів. Тобто, в тому числі, це можуть розглядати вищестояще військове командування. В тому числі, ми не обговорюємо помилкові, не помилкові. Це рішення військового командування, яке відповідає за свої дії, які відбуваються. Це є повноваження про органів прокуратури з'ясувати, чи як в тих чи інших ситуаціях, при тих чи інших обставинах діють і як це відбувається. А насправді ми не можемо це оцінювати. І це неправильно в умовах воєнного стану давати оцінку наказам військового командування. Тому що основне завдання Збройних сил України – це що? Це захист територіальної цілісності і незалежності. Соціальні гарантії за цими людьми зберігаються? Очевидно, за силами територіальної оборони зберігаються соціальні гарантії в умовах воєнного стану. Стосовно добровольчих формувань територіальної громади, вони по своїй суті є громадськими утвореннями і, безумовно, члени добровольчого формування територіальної громади не отримують заробітну плату. Тобто вони можуть щось робити, можуть це по-іншому робити. Тобто тут зовсім інший правовий статус, і нам треба розрізняти сили територіальної оборони, добровольчі формування територіальної громади. Тут якраз і в одному інституті поняття є слово територіальної, і в другому є територіальної, і люди дуже часто думають, що це одне і те ж. Ні, це абсолютно не одне і те ж. Це зовсім різні речі. Угу. Боєць територіальної оборони дорівнює військовослужбовець Збройних сил Саме України. Так. Тут немає ніяких інших уточнень, це одне і те ж саме факт. Як формуються сили територіальної оборони? Вони формуються з трьох моментів. Військовослужбовці за контрактом, офіцери за призовом і територіальний резерв. Так? Угу. Тобто, відповідно, що таке служба в Збройних силах України? Це особлива державна служба осіб, які мають за станом здоров'я можливість захищати нашу державу. Відповідно, сили територіальної оборони – це є рід військ Збройних сил України. І рід військ Збройних сил України, очевидно, зобов'язаний робити все, що потрібно в умовах воєнного стану. Дуже багато говорили про те, мобілізований чи резервіст. Якщо у мирний час, то відповідно туди залучали резервістів під час військового, війни, воєнного стану, відповідно туди залучають мобілізованих. Чи це правильно, чи це логічно? Очевидно, права сутність сил територіальної оборони в тому, що особа добровільно вступає в частину структури утворення Збройних сил України, і вона зобов'язана виконувати всі нормативні акти, які стосуються діяльності Збройних сил України і участі в бойових діях чи в інших діях, які стосуються моментів і воєнного стану безпосередньо. Чи передбачено в законі навчання для тероборони? Чи є якісь там норми, які визначають, скільки їх мають вчити, хто має вчити і чого мають вчити? Так, саме так. Закон про основи національного спротиву, він є один з законів, який регулює діяльність сил територіальної оборони. І стаття 18 чітко говорить – підготовка територіальної оборони. І заходи з підготовки територіальної оборони, забезпечення сил територіальної оборони, ці обов'язки, ці повноваження по вкладається на Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Очевидно, він ці окремі свої функції може делегувати командувачу сил територіальної оборони Збройних сил України, але це також чітко прописано і визначається статутом Збройних сил України і відповідним законом про основи національного спротиву. І безумовно, в тій ситуації те, що
дуже часто може бути таке, що хтось не має достатньо бойового досвіду, то ці питання, очевидно, повинні усуватись. І військове командування повинно робити все, щоб люди, які захищають незалежність і територіальну цілісність, були максимально готові до цього, мали максимальні навики для цієї роботи. Тому що це є робота по захисту нашої держави. Це особлива державна служба. Про це говорить військове законодавство. Хто відповідає за забезпечення територіальної оборони? Очевидно, структури Збройних сил України відповідальні за забезпечення, все забезпечення, яке стосується... Військових. Так, яке стосується Збройних сил України. Коли мова йде про добровольче формування територіальної громади, то безумовно... Це вже на місцях. Це вже інше, і тут Збройні сили України не зобов'язані забезпечувати їх тим чи іншим. Ну, звичайно, це тема для іншої програми і для іншої розмови. Дивіться зранку Ярослава Жукровського, він багато про це розказує. Година, це в районі 11:00, правильно? Так, в 11 годині на телеканалі «Перший західний» ваша інформаційно-юридична оборона. Ми говоримо про юридичні нюанси реалізації ваших прав і свобод в умовах воєнного стану. Останнє ще. Ви маєте право знати більше. Підпорядкування ще одне уточнення. У мирний час командуючим по факту тероборони є голова обласної державної адміністрації. У воєнний стан ним стає його начальник штабу, командир військовий, який очолює безпосередньо бригаду. У нас це Валерій Курко, якщо стосується 103-ї, і він підпорядковується головнокомандуючу Залужному, але через командира сухопутних, правильно? Так, саме так. Це є чітка вертикаль. І тої чіткої вертикалі повинні всі дотримуватись. Всі повинні поважати як керівництво Збройних сил України, а керівництво Збройних сил України має поважати кожного солдата, кожного військовослужбовця, який захищає нашу державу. І це правильно. Нерідко можна побачити у соцмережах запитання, якщо хлопець чи дівчина, які пішли у територіальну оборону і їх за наказом головнокомандувача відправили в гарячі точки, і вони передумали, вони хочуть розірвати контракт з Збройними силами. Чи такий варіант можливий? В принципі, порядок, процедура комісування з військової служби, розірвання контрактів, воно чітко визначено. Але це не є дитячий садок і це не є умови, звичайно, мирного часу. Хочу, не хочу. Тобто, ти є особою, яка в силах територіальної оборони Збройних сил України виконує чіткі завдання. Це є прямий конституційний обов'язок кожного громадянина, не лише чоловіка чи жінки, а кожного громадянина захист незалежності і територіальної цілісності. І в тій ситуації, якщо є правові підстави для того, які чітко визначені, то очевидно це можливо. За певних умов таке можливо. Але не хочу, не хочу, це не той варіант. Але насправді це складно. Це складно, Пояснити. Тут я маю просто військовий досвід. Дуже просто. На час дії особливого періоду, навіть якщо у вас контракти закінчилися, ви все одно продовжуєте служити до закінчення особливого періоду. Так. Тут не існує «хочу, не хочу». Єдина можливість, як ви можете комісуватись, це за станом здоров'я. Якщо це все видно по вас, що це реальна проблема, вас відправляють на військово-лікарську комісію, яку треба пройти, відповідно отримати відповідне заключення лікарів. Тільки в такому випадку все інше в стан особливого періоду не рахується. Та і звичайно, коли буде виданий указ президента про демобілізацію, про скасування мобілізації, і буде наша перемога, і закінчиться війна, то всіх тих, хто був мобілізований, всіх тих, хто проходить службу в Збройних силах України, всі повернуться додому здорові, щасливі, і все буде Україна.